Сьогодні я зареєструвався кандидатом в народні депутати по 154-му виборчому округу, кандидатом в народні депутати. Чому я це зробив? Тому що мені болить доля за мою країну, за мою рідну, за мій рідний край, де я народився, виріс. І я довів усім жителям Рівненщини, коли був і на посаді голови Рівненської обласної ради, і депутатом Рівненської обласної ради, що я боровся і борюсь за інтереси саме жителів Рівненщини. А чому я пішов по 154-му округу? Тому що це мій рідний округ, це моя рідна Здолбунівщина, яка делегувала мене депутатом Рівненської обласної ради, і Дубенщина, Млинівщина, Радивилівщина, Демидівщина, яка, надіюсь, мене підтримає в моєму прагненні змінити на краще життя, подолати бідність, зруйнувати тотальну корупцію і змінити в стінах парламенту, знаєте, кумовство, сватовство і братовство. Законопроекти, які потрібні приймати в парламенті, мають прийматися для народу, для простих людей, щоб люди відчували це, а не так, як ці шабашці, який був цього скликання, які приймали тільки, я вважаю, в більшості антинародні законопроекти і нічого спільного з народом вони не мали. Чому я йду? Тому що я поборов бурштинову мафію, яка заходила в Рівненщину, і ціною власної посади голови Рівненської обласної ради поплатився, але я про це не шкодую. Я захистив Рівненщину на 100 тисяч гектарів бурштинових земель. Ми відстояли цих 100 тисяч гектарів бурштинових земель. І будемо відстоювати далі кожен клаптик рівненської землі. І неважливо, що ми відстояли 100 тисяч гектарів землі на Поліссі, а я балотуюсь на півдні Рівненщини. Неважливо, ми будемо боротися за кожен клаптик землі на Рівненщині. Бурштинова мафія зробила все, щоб мене звільнити з посади голови Рівненської обласної ради, все, щоб відкликати навіть з депутата Рівненської обласної ради, але ми нещодавно, кілька днів тому, виграли навіть і суд депутата Рівненської обласної ради. Що я хочу змінити? Я за час перебування депутатом обласної ради зробив багато для Здолбунівського краю. Це школи, садочки, дороги відремонтовані. І так і далі в такому ж дусі буду продовжувати рухатися. Зараз я створю концепцію, яку потрібно буде реалізувати за час виборчої кампанії. Я завжди слів на вітер не кидаю. Ті обіцянки, які я йшов в депутати Рівненської обласної ради від Здолбунівського району, від міста Здолбунова, я виконав за 2 рівно роки, коли був на посаді депутата обласної ради. Тому зараз я сформую перелік своїх обіцянок, які я дам жителям 5 районів, жителям 154-го виборчого округу, і нехай люди бачать, що я від обіцянок до конкретних слів йду і дбаю про них, і захищаю. Тому все, що я робив і роблю, це тільки на захист інтересів рідного краю. Наш рідний край понад усе. І тому я буду все робити для захисту Рівненщини. Зараз я йду на вибори самовисуванцем, безпартійним, позафракційним. І я вважаю, що тільки реальні справи змінять країну, реальні справи можна довести там чи інше. Тому що, знаєте, в селі чи в маленькому місті жителі не бачать тут високих стін парламенту, високих київських пагорбів, печерських і так далі. Люди бачать конкретні справи, які до них приїжджають та роблять конкретні люди і хочуть їм допомогти в селі, в маленькому місті і так далі. Головне в селі – це дорога, головне в селі – це щоб закупляли по гарній ціні молоко, м'ясо і такі інші продукти, які вони виростили. Тому ми все маємо підняти для вітчизняного виробника, щоб розвивався бізнес на Рівненщині, на моєму окрузі, де я буду балотуватися, і на всій Рівненщині, тому що я опікуюсь і всією Рівненщиною, і далі, тому що я не можу опікуватися одним округом. Але так як звузило виборче законодавство, то я мушу балотуватись лише по 154-му окрузі. Тому ми будемо все робити для того, щоб піднімати ці всі справи, доводити жителям Рівненщини, що вони обирають саме гідного кандидата. Одного разу, вставши з ліжка, я вирішив балотуватись кандидатом в народні депутати. Чому? Тому що мені болить душа, де ті люди, які
там зараз є народними депутатами, вони просиділи штани, да, тобто нічого не зробили, бувши народними депутатами, і далі рвуться до корита, навіть по моєму округу є такий, і по іншим округам такий є, просто просидівши, штани протерши, сидять і ще й далі рвуться до корита. Були в одній фракції в парламенті, зараз ідуть уже самовисуванцями для того, щоб народ їх не побачив. Але народ кожному дасть оцінку, народ кожного побачить своє лице. А я йду чому? Тому що я захистив Рівненщину, будучи головою Рівненської обласної ради, я боровся з бурштиновою мафією, я позвільняв всіх, яких міг, регіоналів, які були. Я захистив Рівненщину, я був на захисті інтересів громади кожен день. Якщо я побув недовго, то мене за те я захистив Рівненщину, і кожен житель Рівненщини може сказати сміло мені у вічі, і я їм можу дивитися сміло у вічі, що я працював чесно, добропорядно та будував чесно та без корупції нашу державу. А те, що було далі, це моя боротьба. Це моя боротьба, яка продовжується. І тому в цьому контексті цієї моєї боротьби я вирішив зареєструватися кандидатом в народні депутати України та йти по 154-му виборчому округу. Для того, щоб змінити систему, зламати систему і разом з новим поколінням, яке вже виросло, зробити з цієї країни дійсно процвітаючу державу в Європі, щоб ми диктували умови в Європі, а не Європа диктувала нам умови. Ми маємо розвиватися, Україна має бути перлиною Європи і прикрасою нашого європейського майбутнього. Тому я, звісно, за євроатлантичний шлях України, і я буду все робити в стінах парламенту, щоб всі законопроекти приймалися гідно. І перед тим, як голосувати, сам як буду голосувати, буду соціологічно питати в людей за той чи інший законопроект, як мені це проголосувати. Не одноосібно, а питати в людей, йти до людей, тому що кандидат народні депутати і вже народний депутат потім має бути дійсно виходцем з народу. Він має жити на тому округу, він має дбати про людей. Він безвилазно має сидіти в тому окрузі, як його вже оберуть. Він не має тут сидіти в Києві і раз 5 років приїздити. Я знаю, що такі навіть парашутісти з Києва зареєструвалися в нашому округу 154-му, які ні родом, ні народилися на цих, ні на Здолбунівщині, ні на Дубенщині, ні на Млинівщині. Просто з Києва парашутистами партія їм сказала, вони вже балотуються там. Повірте мені, такі парашутисти будуть і далі раз 5 років з'являтися потім на окрузі, якщо наш народ, не дай Бог, його обере. Тому тільки за місцеве населення, тільки дбати про майбутнє України, і тільки вперед, і тільки до перемоги.